Доля пасажирських перевезень – підсумки першого цьогорічного засідання виконкому Ужгородської міської ради. На одне ОСББ більше. Мукачівці на вулиці Руській об'єдналися заради утримання будинку. Цього року їй 75 – Мукачівська дитяча бібліотека та її робочі будні. Мега-розіграш від Solars Re-Energy Group. Хто став володарем автомобіля і путівок до Арабських Еміратів? Моє вітання всім, кого цікавить життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про головні події четверга. На Закарпатті за минулу добу виявили 482 нових випадки захворювання на коронавірус. Померло 5 пацієнтів. Згідно з інформацією МОЗ, 7 областей України в помаранчевій зоні. Але одна з них, а це Франківська, може перейти до червоної, адже там ситуація невтішна. Львівська, Чернівецька, Тернопільська, Житомирська, Рівненська та Сумська області поки залишаються помаранчевими. У МОЗ повідомили, що в Україні розпочався спалах коронавірусу. У селі біля Мукачева виявили сказ у собаки. Діагноз було лабораторно підтверджено і повідомлено про випадок головним управлінням Держпродспоживслужби Закарпаття. Сказ виявили у собаки в селі Ключерки по вулиці Ярослава Мудрого. Із метою координації заходів із локалізації та ліквідації сказу запланували проведення засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Мукачівській РДА. Сама здалася поліції. На Тячівщині жінка на смерть забила свою свекруху. Як повідомляють у поліції, в селі Мала Уголька під час сварки жінка нанесла своїй родичці тілесні ушкодження. 39-річна жінка повідомила, що побила свою свекруху, внаслідок чого 74-річна пенсіонерка померла. На місці події поліцейські з'ясували, що між ними виникла сварка і від численних ударів по голові жінка померла. Зловмисницю затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання. Попередньо встановили, що жінка перебуває на обліку в лікаря-психіатра. В Ужгороді відбулося перше цьогорічне засідання виконавчого комітету міської ради. Серед ряду питань були ті, які стосувалися пасажирських перевезень і сфери туризму. До порядку денного виконавчого комітету додали і питання, яке стосується тарифів на теплопостачання. Детальніше про рішення виконкому пильнуйте в сюжеті. Акціонерне товариство «Ужгородське АТП 12107» припинило перевезення пасажирів маршрутом 156, що курсує на міський цвинтар Барвінок. Про це сьогодні повідомили на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Нами було прийнято таке рішення про те, що варто розірвати цей договір достроково та віддати на обслуговування цей маршрут нашому комунальному підприємству. В зв'язку з чим з ним буде відповідно до рішення виконавчого комітету, з ним буде укладено договір. Тимчасовий договір на 3 місяці, за цей час буде оголошено конкурс на цей маршрут. Тож, за рішенням виконкому, маршрут номер 156 обслуговуватиме комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт». Включили до розгляду порядку денного питання про тарифи на теплопостачання для товариства енергозбереження Закарпаття. У нас є котельні, які працюють на твердому паливі, і значить, був працівник цієї компанії, який займається постачанням палетів для наших котелень, які працюють на твердому паливі. А питання ми відклали на довечір наслідуюче засідання виконавчого комітету, тому що виникли деякі питання щодо більш там точного механізму подачі даних, тому що ми знаємо, що держава гарантувала для наших бюджетної сфери гарантовану вартість газу для опалення наших там садочків, шкіл, лікарень. Що ми це питання вияснили? Також члени виконкому Ужгородської міськради погодили встановлення в місті 25 інформаційних вказівників із QR-кодами в рамках проекту Go Ужгород City Quest поблизу визначених 25 локацій. Даний суб'єкт господарювання представив зразки, як це буде виглядати за QR-кодом, які можуть бути розміщені на локаціях, запропонованим цим туроператором. Туристи, гості міста, місцеві зможуть дізнатися інформацію про об'єкт, який розташований. В той же час там буде інтерактивна складова, яка буде мати певний маршрут для самостійної екскурсії міста. Цим же рішенням погодили типові макети інформаційних вказівників із QR-кодами. Ряд питань міський голова відправив на довивчення.
На Закарпатті в автівці, яка порушила правила дорожнього руху, виявили нелегалів. На дорожній станції Нижні Ворота інспектори зупинили «Шкоду», водій якої порушив ПДР. Попросивши пред'явити документи, поліцейські помітили, що водій і пасажири поводять себе підозріло. Окрім того, вони виявили, що в салоні перебувають шестеро людей, що більше, ніж передбачено характеристиками автомобіля. Під час перевірки документів поліцейські виявили, що троє із шести іноземців перебувають на території держави нелегально. Охоронці порядку викликали на місце події слідчих. Після важкої хвороби на 47-му році життя відійшла у вічність Олена Георгіївна Чермяніна, помічниця режисера Мукачівського драматичного театру. Тут вона працювала із 2000 року завідуючою літературної частини, а з 2017-го – помічницею режисера. У пам'яті колективу театру Олена Георгіївна назавжди залишиться як професійний фахівець і чуйна людина. Мукачівський драматичний театр висловлює співчуття рідним і близьким з приводу непоправної втрати. У Мукачеві стало на одне ОСББ більше. Мешканцям четвертого будинку на вулиці Руській набридло 20 років боротися з ЖЕКом, і за прикладом сусіднього будинку вони вирішили об'єднатися та самостійно розпоряджатися власними грошима, які щомісяця сплачують на утримання будинку і прибудинкової території. Похвалитися значними результатами поки що не можуть, бо ж створили об'єднання лише місяць тому, але про плани розповіли. Нове ОСББ створили близько місяця тому власники помешкань у будинку номер 4 по вулиці Руській в Мукачеві. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Воно дозволяє господарям квартир самим вирішувати, на що вони хочуть витратити гроші, і легко відстежити всі витрати. Ну, ідея створення фактично була моя. Я ходила, цікавилася, що воно і як переходити, тому що 20 років вже, як ми отримали тут квартиру, з ЖЕКом дуже важко. Платимо місяць у місяць, ну, є різні люди, але гроші йдуть непонятно куди. Якщо криша, там дирки були, оту, коли вітер тепер був, ми дзвонили 10 разів, поки вони приїхали. Крім того, що прийдуть ці двірники, центральну частину підметуть, більше нічого. Санітарна побілка, це за 20 років абсолютно нічого не було зроблено. Головою ОСББ обрали молодого та ініціативного мешканця – Сергія Дудкаєва. Він каже, питань по будинку є багато, і поступово всі їх будуть намагатися вирішити. Перше – це криша. У нас криша там немножко в такому аварійному стані. Криша, водоотводи ці, жалоба, шифер треба міняти, двері, ремонти в під'їздах. Наприклад, навіть сусідній будинок у нас тут, ці Ліза знайомі, теж вона. У них такі роблять, не ремонти зробили, окна поставили, как бы, програми. Просто два роки тому назад були програми, яких зараз немає, і приходиться сталкиватися. Прикладів успішних ОСББ тільки в мікрорайоні Підгоряно вже багато. До цього часу мешканці будинку самотужки фарбували стіни, вкручували лампочки, латали дах та займалися покращенням благоустрою. Навіть ми за свої кошти на третьому поверсі, я проживаю, ми купляли краску і з сусідами красили під'їзд. Тутешні мешканці сподіваються, що за кілька років їм вдасться покращити стан будинку та прибудинкової території. Кажуть, краще, коли сам собі господар. Я думаю, що буде краще, тому що коли б не казати саме ти хазяїн у своєму домі, то, звісно, що ти вдаєш дом в порядку. І все хазяйство, яке є. Так що, розумієте, то колись у радянський час було сказано, що все колективно і все наше, і ніхто не соромно відповідав, і порядка не було. А я вважаю, що це хороше діло, що ми взяли під свій контроль, і будемо зараз доводити до того, що не робилося вже, не казати, 20 років, тому що цей будинок зданий 20 років тому назад. Планів у мешканців будинку багато. Замінити двері, відремонтувати дах, привести до ладу під'їзди та зробити біля будинку місце, де б могли гратися діти. Наразі тільки закінчують роботу з документами і переходом до іншої структури.
Допомога всіх небайдужих необхідна трьохмісячній Даринці. Їй поставили діагноз пухлина нирки. Із самого народження Даринка із селища Дубове з мамою знаходиться по лікарнях, де роблять різні обстеження. Наразі дитина нестабільна, є загроза життю. Дівчинка в буквальному сенсі бореться за життя. А її мама з батьком самотужки шукають кошти, щоб перекрити витрати на лікування та порятунок єдиної донечки. У Закарпатській обласній дитячій лікарні батьків скерували до стаціонару в Національний інститут раку, що в Києві. Тут маленька продовжить своє лікування і боротьбу за життя. Від небайдужості та співчуття залежить життя маленької дівчинки, тож батьки просять допомогти і дати шанс їхній дитині жити. Доброго дня, дорогі друзі. Я Вурста Наталія, СМТ Дубове Тячицького району. У нашу сім'ю прийшла біда. Нашій донечці трьохмісячної виявили діагноз пухлина нирки. Проходитимемо лікування у Києві, інститут раку. Тож я і наша сім'я просить небайдужих людей помочі зібрати кошт, щоб спасти мою донечці життя. Дякую. Цього року їй виповнюється 75. Мукачівська центральна бібліотека зі своїм дорослим і дитячим відділом розвивається і рухається в ногу з часом. Тут література на будь-який смак і читачі не лише з міста, а й з сусідніх населених пунктів. І саме 22-й рік особливий, тому що ювілейний для дитячої частини історичного закладу. Бібліотекарі кажуть, дітям сьогодні цікаві комікси і розважальні твори, тому намагаються задовольнити їхні літературні смаки. Про будь читацької зали далі. Мукачівській міській дитячій бібліотеці цьогоріч виповнюється 75 років. Її тут називають бібліотека дитячих мрій ЧІС. Читаємо, інформуємо, забавляємо. Гостями читацького та абонентського відділів можуть стати діти до 9 класу. Юлія – одна з них. Зазвичай я ходжу і вибираю, що б я хотіла почитати, це залежить від мого настрою. Напевно, це буде ця книга. Мені сподобався опис, він досить коротенький, але я думаю, книга має бути цікавою. Пані Вікторія, що працює бібліотекарем, знає і Юлю, і всіх інших школярів, які приходять за книгами. Каже, і сама полюбляє почитати, та тільки у позаробочий час. Люблю читати. Моя улюблена книга – це є любовні романи. Тут і різні підбірки найновіших видань, і цікаві факти про письменників та їх твори. Бібліотекарі радять школярам, що прочитати, і нагадують про правила поводження з книгою. Будемо щось вибирати. Підходимо до стенду, щось вибираємо, так? На подобі. Ну, підходять. Приносимо такі частенькі, гарненькі. Читаємо як закладку, правильно? Найбільше, кажуть працівники бібліотеки, діти полюбляють комікси, а ще енциклопедії, з яких можна дізнатися про все на світі. Похизувалися і своєю цікавою літературною родзинкою, найбільшою та найменшою книжкою дитячого читацького залу. Обов'язково беруть в руки, яка вона на вагу. Потім у нас є така середня. Це заповіт Тараса Григоровича Шевченка на майже на всіх мовах світу. Не скажу, що на всіх. І така у нас найменша книжечка, така кишенькова. Вона, на жаль, на німецькій мові, але розповідає про пам'ятники, рослини, тваринки. Для тих, хто не може визначитися зі своїми читацькими вподобаннями, бібліотекарі готують цілі стелажі з найновішими та цікавими книжками. Обов'язково ми готуємо для дітей такі виставкові, ви бачите, у нас готуємо виставки для того, щоб привернути їхню увагу і якось розділити їх за тематикою. Наприклад, там або новинки, які у нас надходять. Зараз ви бачите, дуже багато у нас таких книжечок із наліпками. Це є книги, отримані за державною програмою безкоштовно від Українського інституту книги. Вже 2 роки поспіль ми отримуємо їх і дуже добре поповнюються наші фонди новою літературою. Діти залюбки їх читають, тому що це література найновіша і дуже цікава.
Поруч із дитячою бібліотекою активно розвивається і доросла. У корпусі, що розташований на другому та третьому поверсі, можна взяти деякі книги додому або ж скористатися читацькою залою. Окрім цього, тут часто проводять літературні вечори, презентації книг, зустрічі з відомими закарпатськими письменниками. Тут в одній залі збираються з дуже багатьох міст України. Коли ми збираємося тут і в Вінниці, і Київ, і Кам'янець-Подільський, і маса людей. Берегова тут постійно у нас. Це вже не читацька, не склад книжок. Це є осередок просвітництва, осередок стилю життя, культури, і розвитку якогось такого духовності нашої. І воно дуже цікаво. Мукачівська бібліотека для дорослих існує вже 92 роки. Відтоді минуло багато десятиліть, та свою неповторну атмосферу і любов до друкованих видань цей заклад зберіг і по сьогодні. Ще в далекому 1919 році було започатковано створення бібліотеки, але довгий час воно не відкривалося. І в 1929 році славетні мужі нашого міста прийняли рішення про відкриття бібліотеки. І тут було відкрито бібліотеку. На першому поверсі це була будівля одноповерхова. В 1975 році було рішення прийнято ще перед цим, що бібліотека має розростатися, вона має бути більшою, і всім містом, ентузіазмом всього міста було відбудовано, розбудовано цю будівлю. І вже в 75-му році було відкрито таку красиву, гарну будівлю, бібліотеку імені Олександра Духновича в 3 поверхи. Зовнішній вигляд будівлі з тих часів майже не змінився. Чого не скажеш про внутрішнє наповнення. На сьогодні тут що почитати, знайдуть всі і про все. Подружжя з Довгого на Хущині уже незабаром вирушить у казкову подорож на двох до Об'єднаних Арабських Еміратів у 5-зірковий готель. А сім'я із села Олександрівка поїхала додому на новенькому електрокарі «Рено». Такі неймовірні подарунки вони отримали, виконавши всього єдину умову – встановили сонячні електростанції. Компанія Solars Re-Energy Group підбила підсумки мега-розіграшу, де взяло участь більше 200 учасників. І лише двоє щасливчиків отримали омріяні призи. На мегарозіграші побувала і наша знімальна група, тож далі всі подробиці. Мегарозіграш від компанії Solars Re-Energy Group підходить до завершення. Клієнти, які з 1 жовтня по 15 січня встановили сонячні електростанції цієї компанії, мають можливість отримати чудові подарунки. І вже за лічені хвилини тут відбудеться підбиття підсумків, де серед головних призів – електромобіль «Рено Зоє» та подорож на двох Емірати у 5-зірковий готель «Анантара». Більше 200 учасників з нетерпінням очікують результати конкурсу з надією почути саме своє ім'я у числі переможців. Новорічні свята закінчуються, але не у нас. Сьогодні ми обираємо переможців. Всі учасники, які підписали з нами договір з 1 жовтня до 15 січня, сьогодні ми визнаємо переможця. Приймуть участь в цій акції більше 200 наших клієнтів. Ми вже провели розіграш в Фейсбуці, де розіграли електросамокат, iPad та iPhone 13. Дуже цінимо наших клієнтів, тому підбираємо для них найкращі призи та дорогоцінні. На цьому ми не зупиняємося, в майбутньому будемо проводити подібні акції і надалі. І ось уже за мить настане найочікуваніший момент. Представники компанії Solars Re-Energy Group озвучать імена щасливчиків розіграшу. Подаруйте оплески, ми мішаємо. Чим більше ви аплодуєте, тим більше ми мішаємо ці кульки. Шановні друзі, отож увага, ми розігруємо сертифікат на подорож в Дубай. Давайте поаплодуємо, браво! Слухайте, здовго, в Дубай зразу, клас, браво! Подружжя Олександра і Аліни Батрин з Довгого на Хущині. Саме їм пощастило виграти приз та вже невдовзі вирушити у казкову подорож на двох до Об'єднаних Арабських Еміратів у 5-зірковий готель «Анантара». Я ще був на роботі, приїхав додому, жінка каже, що виграли путівку Дубай. Я кажу, ти ж що розіграєш там. Нараз не повірив. Ми дякуємо за такий подарок. Як це каже, такий подарок буває раз, може випадає раз в житті поїхати в Дубаї. Ми гарно дякуємо їм, вдячні і всім рекомендуємо. Ми розігруємо не що інше, як автомобіль!
Найбільше учасники розіграшу чекали на заповітне ім'я того, кому пощастить виграти новенький електрокар Renault Zoe. Із легкої руки нашого маленького помічника Олександр, я прошу зачитати вас номер 1594-18. Шановні друзі, 1594. Цим стає переможцем. Отож, Попович Юрій Степанович, село Олександрівка. Ваші оплески! Пані Марина з паном Юрієм знайомляться зі своїм новеньким електрокаром. Чоловік каже, навіть дотепер не вірить у таку удачу та не може отямитися від щастя. Саме він став переможцем у розіграші автомобіля Renault Zoe. Ви виграли машину, а я не повірив. Та я вже подивився ролик, та й так я почав вірувати, як казати. Слава Богу за все, слава компанії і благодарність велика за менеджеру. Мені ще дуже компанія ще полюбила. Такий мегарозіграш у компанії Solars Re Energy Group провели вперше. Втім, кажуть, зупинятися на цьому не збираються. Тож нові акції та мега-призи очікуйте вже незабаром. Це все на сьогодні. Бажаю вам гарних звісток і приємних новин. Хай щастить!